Ми продовжимо випуск. Темою жахливої страти американського журналіста Джеймса Фолі у Сирії, бойовиками ІДІЛ, так званої ісламської держави Іраку та Леванту. Бойовики оприлюднили відео обезголовлення американця онлайн і назвали це посланням Америці, яка минулого тижня почала завдавати авіаційних ударів по їхніх позиціях. ІДІЛ звернувся безпосередньо до Барака Обами і пригрозив вбити ще одного журналіста, який опинився у їхньому полоні, якщо Америка не відступить. Президент США виступив сьогодні із власним посланням бойовикам, у якому звучало неприховане попередження. Треба чітко розуміти, що таке ІДІЛ, заявив президент США. Вони викрадають жінок, дітей, піддають їх тортурам, гвалтують і забирають у рабство. Сполучені Штати Америки, попередив президент, будуть робити усе, що необхідно, аби захистити наших людей. Коли хтось загрожує американцям, де б це не було, ми робимо усе, щоб правосуддя було досягнуто. Ми будемо діяти проти ІДІЛу разом з нашими партнерами. Уряди Іраку, Сирії і інших країн Близького Сходу мусять спільними зусиллями видалити цю ракову пухлину, поки вона не розповсюдилася. Таким організаціям, як ІДІЛ, немає місця у 21 столітті, підсумував американський лідер. Джеф Шелл, голова урядової ради з питань мовлення США, до якої належить «Голос Америки», у своїй заяві з приводу вбивства Джеймса Фолі сказав: «Ці жахливі дії демонструють повну зневагу до прав людини та правосуддя. Такі журналісти, як Фолі, ризикують усім, щоб дати людям по всьому світу реальну картину подій у зонах конфлікту. Вбивства журналістів та погрози на їх адресу одночасно приховують від людей правду і наочно демонструють жорстокість сторін конфлікту», – заявив Джеф Шелл. Більше про подробиці страхітливого злочину та реакцію на нього у сюжеті Олексія Кузьменка. Беззахисний зв'язаний чоловік, стоячи на колінах, озвучив підготовлений терористами текст і попрощався з рідними. Його обезголовив терорист, який ховав обличчя за маскою. Виголосив це сигнал США, які атакували так званий халіфат. У Білому домі ще у понеділок сумнівалися, чи відео справжнє. Проте заявили, що обурені брутальним вбивством невинного журналіста та висловили глибоке співчуття його родині та друзям. Сьогодні автентичність відео знайшла підтвердження. Фолі зник понад півтора роки тому. З Сирії журналіст висвітлював звірства армії Асада. Очевидно, що армія використовує важку артилерію проти цивільних у густонаселених районах. Рідні Джеймса Фолі не покладали надій знайти його весь цей час, але побачили його смерть. Близькі до родини люди ледь стримують сльози. Це трагедія, яку важко осягнути, не знайти слів, щоб описати подібну жорстокість. Родина розбита цією жахливою втратою. Дуже сумно. Сподіваюся, родина зможе оплакати його, якось знайти сили. Ще вчора родина замордованого чоловіка через Фейсбук заявила, Джеймс Фолі віддав життя, намагаючись показати світу страждання сирійців. Рідні попросили його вбивць звільнити інших захоплених ними заручників. Останні у плани ісламістів навряд чи входить. Обезголовлення – жахлива і стандартна практика для терористів. Показові масові обезголовлення відбуваються всюди, куди сягає так звана ісламська держава – угрупування, що зараз контролює частину території Сирії та Іраку. В їх руках зараз ще один американський журналіст Стівен Джоел Сатлаф. Терористи заявили, його життя залежить від подальших дій Барака Обами. Олексій Кузьменко, «Голос Америки».